Останній тиждень літа виявився найспекотнішим в усіх сенсах. Найбільша ракетна атака, удар по ГЕС, втрата F-16 і загибель пілота, власна балістична ракета, стрімка втрата кілометрів під Покровськом. Збираюся нікуди їхати і нікого боятися. Що сюди звал, блядь? Я чого должен тікати, нахуй? Весь цей пекельний тиждень і всі ці надважливі теми затьмарили дві постаті топ-менеджерів президента. Один розстрілював чеченців. Поки ви тут не були. Другий, відповідальний за той самий Донбас, продавав малину і купував квадратні метри, поки ми втрачали на Донбасі квадратні кілометри. Це були великі кошти. Вітаю, друзі, я Олена Требушна, це канал «Є питання». Сьогодні субота, останній день 3 літа, яке ми провели тільки поглядом. Підіб'ємо підсумки цього насиченого тижня. Не забудьте десь в процесі поставити вподобайку, підписатись на «Є питання». Якщо тут вперше, натиснути дзвіночок, щоб повернутися і задонатити на підрозділ, якому ми допомагаємо робити і купувати дрони. Нагадую вам про наш великий збір на безпілотний далекобійний комплекс «Сич» дальністю на 100 кілометрів для 12-го загону спецпризначення. Вбивати кадирівців, так би мовити. Мільйон вже зібрали, залишилось приблизно стільки ж. Долучайтесь. Або можете купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі «Каста». Весь прибуток від його продажу теж піде на дрон. Хлопці відпрацюють, я буду вдячна. Поїхали. Робочий тиждень почався з найбільшого удару по Україні за весь час війни. 127 ракет та 109 БПЛА. Це було більше, ніж Росія випустила по Україні за першу добу вторгнення. 24 лютого 22-го. 160 ракет. Більш того, цього понеділка росіяни підступно били по енергетиці ракетами з касетними боєголовками, щоб максимально ускладнити відновлювальні роботи. В тому числі і тому вони тривали так довго. Поки сапери не зачистили станції від суббоєприпасів, енергетики не могли почати ліквідувати наслідки удару. Одна ракета Х-101 може нести 60 суббоєприпасів. Удари будуть, очевидно, повторюватись. Від планів знищити перед зимою енергетику окупанти не відмовились. Це буде так швидко, як швидко вони зможуть накопичувати ракети. Умовний орієнтир між двома останніми великими ударами в липні, коли вдарили по Охматдиту, і цього понеділка пройшло півтора місяці. Атака тривала 15 годин – від півночі до третьої дня. Один з ударів припав на Вишгородську гідроелектростанцію, розташовану зовсім поруч з Києвом. Гребля, що утримує київське водосховище, залишилась неушкодженою. Ще одна ракета до греблі не долетіла, поціливши в рибу поруч. Ось цього пошла, дивись. Влада запевнила, що Київщині повторення наслідків підриву Каховської ГЕС не загрожує. Це я відновимо. Місяць тому гендиректор «Укргідроенерго», оператор української гідроелектростанції, заспокоював, зруйнувати греблю Київської ГЕС ракетами теоретично можливо, але дуже важко. І в такому випадку будуть застосовані сценарії, які мінімізують наслідки. Може затопити підвали у прилеглих до Дніпра районах Києва і на деякий час зникне питна вода, але апокаліпсису не буде. На піку атаки близько 7-ї ранку в повітряному просторі України було понад 80 шахедів, за допомогою яких росіяни намагались вирахувати наші ППО. Сили протиповітряної оборони збили 201 ціль. Десятки збили групи ППО, кулеметних батальйонів, деякі гвинтокрилами армійської авіації, два зникли в небі Білорусі, ще один долетів до Польщі і пролетів по її території на цілих 20-30 кілометрів вглиб. Поляки висловили жорсткий протест, але не збивали. Як пояснили, у війську польському була погана погода. Погода унеможливила там візуалізацію. Російський шахет ще довго шукала польська тероборона, коні і телебачення, і не знайшли. Нове прочитання отримав старий анекдот. На чемпіонаті світу група російських біатлоністів завоювала Польщу. Наступної ночі росіяни повторили атаку. Ракети і шахеди у кількості вже меншій, 91 ціль, залетіли в повітряний простір. Більшість збили чи подавили ребом.
Кілька ракет таки влучили. Кілька шахедів під час атак цього тижня залетіли на територію Білорусі. У четвер білоруси вперше застосували авіацію для збиття російського дрона, стверджує моніторинговий проект «Білоруський Гаюн». За збігом чи ні, того ж вечора самопроголошений президент Білорусі, який напередодні на тлі українського наступу на Курщину стягнув значні війська до кордону, заявив ЗМІ, що Білорусь не воюватиме, поки не зайдуть на її територію. Плохо становиться того, що я читаю ці обзори мирових средств масової інформації. Да Лукашенко то, да він гета, де він завтра віддасть загад, пойдуть туди. Ніяких загадів, ніяких приказів, щоб йти за пределы нашої країни, не було і не буде. Ми тільки тоді будемо воювати, коли прийдуть к нам з плохими намереннями. Значно більшим ударом, втім, після ракетної атаки цього тижня, ніж тривала відсутність світла через атаку і нову хвилю спеки, а також загрозу підриву Київської ГЕС, стала перша втрата одного з отриманих лише на початку місяця винищувачів F-16. Винищувачі цього разу брали участь у відбитті атаки. Один з них розбився. Загинув пілот Олексій Месь на позивний «Мунфіш». Першими про втрату нами літака повідомили американські ЗМІ з посиланням на американців і з довгим пасажем про те, що українські пілоти встигли набути менше досвіду, ніж зазвичай отримують перед бойовими вильотами американські пілоти F-16. Після цього про катастрофу повідомив Генштаб. Там оптично написали, що борти ефективно відпрацювали, збивши три крилаті ракети і один ударний БПЛА, але під час заходу на нову ціль з одним з літаків був втрачений зв'язок. Згодом з'ясувалося, що літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. Пілотом виявився Олексій Месь, один з двох пілотів, які від самого початку лобіювали передачу Україні цих самих винищувачів F-16 у США. And join me now are the two Ukrainian Air Force pilots who go by the call signs Moonfish and Juice. Другим з ним був Андрій Пільщиков, Джус, який загинув рівно рік тому цими ж самими днями. В Генштабі повідомили, що причини аварії з'ясовує спеціально призначена комісія Міністерства оборони. Того ж самого дня нардепка Мар'яна Безугла, заступниця голови оборонного комітету, безапеляційно заявила в соцмережах, за її інформацією, літак був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. В своєму дописі при цьому вона фактично звинуватила командування повітряних сил у брехні. Командувач повітряних сил Микола Олещук відповів Безуглій довгим гнівним дописом. Причини трагедії будуть з'ясовані, йде розслідування, до нього долучилися Сполучені Штати. Ніхто нічого не приховує, попередні звіти отримали вище керівництво держави і партнери з США. До Безуглої командувач звернувся при цьому дуже емоційним текстом з прямим політичним підтекстом. Війна в країні, але це байдуже для людей, які обрали Мар'яну Безуглу як інструмент для дискредитації вищого військового керівництва. Повісити усіх собак на військо не вийде, тому я звертаюсь до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли, сподіваюсь, в суді. Далі Олещук назвав Безуглу ньюзмейкером ворожої пропаганди, якій аплодує вся Росія. «Не допомагаєте, то хоч не заважайте», – написав командувач повітряних сил. Іншими словами, один з ключових командувачів заявив, що окремі люди використовують Мар'яну Безуглу для дискредитації армії. І написав при цьому фразу «повісити всіх собак на військових не вийде». Я вирішив замінити командувача повітряних сил Збройних сил України. Я безмежно вдячний всім нашим військовим льотчикам, всім інженерам, всім воїнам мобільних вогневих груп, розрахунків, ППО. Усім, хто дійсно б'ється для України, для результату. І це потрібно так само на командному рівні. Ми повинні посилюватись і берегти людей. Сили оборони тим часом відповідали росіянам на ракетні атаки по енергетиці, тим самим продовжували бити по російських нафтобазах. Нафтобаза у Пролетарську на Ростовщині цього тижня нарешті догоріла. Пожежа тривала майже 2 тижні. Але в ніч з вівторка на середу прилетіло по новій нафтобазі в тій самій Ростовській області, в Кам'янському. Станом на п'ятницю там продовжувало палати. Перше БПЛА долетів цього тижня і до нафтобази в Кіровській області. Це 1300 кілометрів від нашого кордону. Я з'єбаню! Пішов третій.
Також цього ж самого тижня після вибуху палав найбільший в Росії омський нафтопереробний завод. У Росії не повідомляли про далекобійну атаку дронів по Омську, але причину пожежі та вибухів НПЗ теж чомусь не озвучували. Мешканці чули вибухи перед займанням. За інформацією з російських джерел, вибух відбувся на установці з первинної переробки нафти. Цей нафтопереробний завод знаходиться за 2,5 тисячі кілометрів від наших кордонів. Про наявність настільки далекобійної зброї України поки нічого не було відомо. Найдальші удари приходились на відстаню 1800 кілометрів, наприклад, по аеродрому стратегічної авіації «Оленія» у Мурманській області. На фронті ситуація станом на кінець тижня глобально без змін. Складна, але контрольована в офіційних зведеннях і близька до критичної в соцмережах і оцінках військових аналітиків. Ситуацію на Покровському напрямку цього тижня стали називати оперативною кризою. Як ви думаєте, чому вони так швидко просуваються? Ну, у них методологія – це вогнем і тілом, тілами своїх воїнів вони добувають, якщо воїни, їх можна воїнами назвати, а так тілами своїх співвітчизників, мабуть, чи як їх назвати, ілі орків, ілі. Інше це те, що ну, десь є нехватка і в нас в живому контингенті, в бійцях, які вже, ну, пора було б і поповняти нам. Є і момент виснаження тих, хто знаходиться на нулі, тих, хто знаходиться напередку. Хлопці все-таки і морально, і фізично устають, інколи доводиться до позиції добиратися на значних відстані по відкритих територіях. Ще тільки з першого кроку, як став на землю з автомобіля, спригнув і вже зразу FPV, зброси і так далі. Вони не рахують нічого. Накаже наш, у них 20 пострілів. От ми можемо співставити теж це, мабуть, чому. Да? Чому? Чому? Тому що нехватка. От було 24 серпня, да, День Незалежності, і одне із побажань моїм побратимам сказав, щоб кожна гармата вистрілила обов'язково не менше 24 раз по оркам, і обов'язково, щоб це був касетний снаряд. Наваляли. Ну, трошки привітання. Все, да, все було для того, і я вам скажу, ну, але це не на кожен день. В зведеннях Генштабу за ситуацію на Курському напрямку головнокомандувач доповідає останнім часом стабільно слідом за Покровським. На початку тижня Сирський визнав, що розрахунок на те, що росіяни послаблять тиск на Покровськ через український наступ на Курськ, був. На Покровську за 3 майже повних тижні операції на Курщині легше не стало. Станом на п'ятницю головнокомандувач повідомляв, що в районі Покровська ситуація залишається найскладнішою. Скажіть, а не плануєте виїжджати, евакуйовуватись? Ні. Будете нікуди. Тут? Жінка тут, батьки тут, і уб'ю, значить, тут буду, а не де-то валятися. Не збираюся. Мені 73 роки, так що... Я говорю... 6 каністрів бензина є. Трошки запаси зробила. Да, обилью там все, в хаті, гаражі, все. Себе обилью, спичку кинули. Ви що таке придумали? А от так я придумав. Я за вас не збираюся і все. І нічого не оставлю після себе. Ні себе, нікого. Пепел знайдуть. Я давно сказав. Не збираюся нікуди їхати і нікого боятися. На Курському напрямку Сили оборони просунули ще на кілька кілометрів вперед. Найбільш складна ситуація залишається на Покровському напрямку. Противник намагається прорвати оборону наших військ, але станом на ранок всі атаки відбиті, успіху противник немало. На Курському напрямку продовжується наступальна операція. За добу наші війська на прямих напрямках просунулись до 2 кілометрів. Всі контроль 5 квадратних кілометрів території.
Росіяни перекинули на Курщину за цей час близько 30 тисяч військових, утворили лінію фронту навколо частини українського просування і почали перші великі контратаки. В деяких місцях сили оборони просунулись дійсно вперед, в інших довелось відійти. В п'ятницю Діпстейт повідомляв, що ворог захопив вже звільнене силами оборони село Кореньове. До російського міста Курчатов, де розташовується Курська АЕС, росіяни обмежили в'їзд через нібито спроби Збройних сил України проникнути до міста. На тижні росіяни спробували використати візит гендиректора Міжнародного агентства з атомної енергетики Рафаеля Гроссі на Курську атомну станцію, щоб звинуватити Україну в створенні загрози радіаційного інциденту, що могло б теоретично спричинити тиск на Україну з боку партнерів і підірвати підтримку. Гроссі строчив у Твіттері, що ситуація на Курській АЕС є серйозною. Атака на будь-яку АЕС є неприйнятною, а Курська АЕС особливо вразлива до обстрілів або ударів безпілотників. Наступного тижня Гроссі приїде на Запорізьку атомну станцію. Подивимось, що він буде писати звідти. Сам винуватець усього цього російський диктатор Путін наступного тижня випробує свою долю, відправившись з візитом в Монголію. Як країна, яка ратифікувала той самий Римський статут, Монголія мала б арештувати російського недопрезидента за ордером МКС. Але, як повідомив Bloomberg, Монголія нібито запевнила Москву, що арештовувати його не буде. Як припускають, гарантом цього міг виступити Китай, з яким Монголія не буде псувати стосунки. Раніше Путін через можливість саме арешту пропустив вже саміт лідерів країн БРІКС у Південній Африці, коли країна дала зрозуміти, що їй доведеться виконати ордер МКС. Також Путін не їздив на саміт Великої Двадцятки минулого року до Індії, хоча та навіть не є членом МКС. Бразилія теж підписант статуту запросила Путіна на саміт Великої Двадцятки у листопаді. Там сказали, що заарештовувати Путіна чи ні, буде вирішувати судова влада. Де наш Мосад, поки Путін в Монголії? Тим часом на внутрішньому фронті. Під час прес-конференції у вівторок президент повідомив сенсаційну новину. Українська балістична ракета пройшла успішне випробування. Було випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш. Якщо це так і успішно означає успішне влучання або близько до того, то йдеться про історичний успіх української оборонки і прорив, який може суттєво вплинути на хід війни. На відміну від крилатої, балістична ракета на фінальному етапі атакує ціль майже вертикально і з великою швидкістю, залишаючи мало шансів для її перехоплення. В чому ми пересвідчились, на жаль, за ці 2,5 роки понад 1000 разів. Минулого тижня Сирський оприлюднив цифри. Скільки ракет та дронів випустили росіяни по нас за 2,5 роки вторгнення, скільки перехопили, скільки об'єктів уражено. Балістичних ракет «Іскандер», «Точка-У» та північно-корейських «КН-23» було випущено 1368. З них перехоплено лише 4,5%. «Іскандер» свою максимальну дальність 500 кілометрів долає за якихось 5 хвилин. Росіяни використовували такі ракети для ударів по військових аеродромах і атак на ракетні системи «Хаймарс» і «Петріот». Про яку балістичну ракету оголосив Зеленський, широкому колу осіб невідомо. Створювати власну балістику Україна почала ще на початку 2000-х за президентства Ющенка. Тоді почали розробку оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан», який мав стати майже аналогом «Іскандера». Проєкт зупинили за Януковича. У 2016-му за Порошенка стало відомо про його відновлення під експортною назвою «Грім-2» на замовлення Саудівської Аравії. Дальність мала складати 280 кілометрів. За рік до вторгнення було заявлено, що проєкт готовий на 70-80%. Після оголошення Зеленського про успішне випробування балістичної ракети, кілька військових аналітиків достатньо впевнено припустили, що йдеться саме про доведення до фінішу цього проєкту. Втім, в якій версії – невідомо. Сподіваюсь, ми невдовзі зможемо оцінити його успішність і дальність. Вимірюватись вона може, наприклад, ударом по Москві. Якщо українська балістична ракета виявиться такою, як задумувалась 11 років тому – то в зоні її ураження Москва, до якої від українського кордону якраз 460 кілометрів.
Але навіть в разі успіху Україна зможе виробляти балістичні ракети в обмеженій кількості. Озвучуються цифри порядка десятка на рік, що означає, що цей прорив не знімає з порядку денного іншого завдання переконати партнерів зняти заборону на удари по РФ американської зброї. Цього тижня, як повідомляли американські ЗМІ, Умєров і Єрмак мали вирушити до Білого дому зі списком потенційних цілей для ураження на території Росії, переконувати адміністрацію Байдена дати таки цей дозвіл. Американські аналітики опублікували паралельно на тижні карту, на якій 250 об'єктів в межах досяжності американських ракет «Атакамс». Через накладені Штатами обмеження по використанню зброї Україна може дістати лише 20 із них, 230 – ні. Це великі військові бази, станції зв'язку, логістичні центри, ремонтні майстерні, паливні бази, склади боєприпасів і штаби. Окрім новини про прорив в ракетобудуванні, президент повідомив на прес-конференції ще кілька важливих речей. У вересні він збирається представити план перемоги України президенту Сполучених Штатів Джо Байдену і обом кандидатам у президенти США. На Банкові розраховують на зустріч Зеленського з Байденом під час Генасамблеї ООН. Вона почнеться 10 вересня. Курську операцію Зеленський назвав на прес-конференції одним із пунктів цього самого плану перемоги. Вона, за його словами, дала змогу зупинити окупацію Харківської, Сумської і Чернігівської областей і розбити велику кількість військ противника. Після початку курської операції просування росіян біля Покровська, за його словами, сповільнилось. Україна не окуповує територію РФ, а проводить там оборонну операцію. Чужі землі та громадяни Україні не потрібні. Інші три пункти його плану – стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом і четвертий – економічний. При цьому Зеленський підтвердив, що готовий бачити росіян на другому саміті миру, бо цього хоче дуже багато країн. І Україна тим часом все одно не готова обмінювати території в рамках будь-яких переговорів. Також Зеленський визнав, що переговори з росіянами в Катарі, про які повідомляли ЗМІ, як спробу домовитись про взаємний ненапад на об'єкти енергетики, таки відбулись. Курська операція не зірвала їх, вони проходили онлайн. По енергетиці знову ж таки було заявлено, що Україна не буде продовжувати договір про транзит газу з Росією, який закінчується наприкінці цього року. В цьому питанні поставлено крапку, як він сказав. Втім, як стверджують експерти енергетичного ринку, під виглядом неросійського газу після закінчення транзиту в Європу через Україну може продовжувати качатись той самий російський газ, але під прикриттям Азербайджану. Але усі ці важливі повідомлення в день прес-конференції і в наступних кілька затьмарила нервова і роздратована відповідь президента на одвічне запитання журналістів до нього про його 5-6 менеджерів. А конкретно про скандального юриста Банкової, заступника Андрія Єрмака і куратора правоохоронного блоку Олега Татарова. Відповідь Зеленського звелась до того, що колишнього поліціянта Януковича, який фактично виправдовував розстріли на Майдані, колишнього адвоката, якого відмазали від корупційної підозри НАБУ і САП за хабар усім офісом і всією силовою і судовою вертикаллю, Зеленський не звільняє тільки тому, що в перші дні вторгнення Татаров, мовляв, в Києві розстрілював чеченці, це цитата, і якщо його звільнити, росіяни його одразу вб'ють. Ось весь цей епічний пасаж, бо, судячи з коментарів під моїми відео, є ще в країні люди, які цих откровень не бачили. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав. І сказав, що це не публічна інформація. І сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі. Припустимо, все ж мались на увазі не чеченці, а кадирівці. Це дві великі різниці. Одні воюють на нашому боці, інші нас вбивають. Але легенда про те, як Татаров рятував Київ, коли всі втекли, а вони ні, ходить давно. За 2,5 роки так і не було продемонстровано жодних доказів ні тому, як Татаров захищав столицю, ні свідчень замахів на президента, про які неодноразово було заявлено.
які він міг відбивати, а повідомлення про те, що в перші дні вторгнення в Києві орудували десятки ворожих ДРГ, неодноразово спростовувались на різних рівнях. Те, про що повідомлялось, як про ДРГ на початку вторгнення в столиці, неодноразово виявилось, на жаль, дружнім вогнем, який в окремих випадках, ймовірно, був спровокований саме необережними і неперевіреними повідомленнями про ДРГ в Києві. Словом, легенда, яка прозвучала, виглядає легендою, яку, ймовірно, створили з єдиною метою, як спробу відбілити Олега Татарова, якого з моменту його призначення в Офіс Президента у президента вимагають звільнити. І зараз вона використовується як виправдання тому, чому він досі в ОП. Судячи з заяви, цю ж легенду продали і американським партнерам, у яких присутність Олега Татарова в Офісі Президента так само викликала питання. А загалом президент пояснив журналістам, які його постійно дістають Татаровим, і вам усім, що він його не звільнить, бо той герой, поки ви втекли, і не звільнить, бо якщо звільнить, то його уб'ють росіяни. Інших пояснень, чому Татаров такий незамінний, не прозвучало, тому в історію і в меми це саме так і увійшло. Татарова не звільнять, бо він герой оборони Києва. Одного разу Олег Татаров кинув гранату і вбив 50 чеченців, а потім граната вибухнула. Коли Олег Татаров робить віджимання, він не штовхає себе вгору, а штовхає землю вниз. У Олега Татарова вдома є килим із білого ведмедя. Він не мертвий, він просто боїться поворухнутись. І мертве море теж вбив Татаров. На рівному місці словом вийшла сумна історія, яка применшила цінність усього сказаного поза тим, з власною балістикою включно, принизила усіх тих, хто в перші дні вторгнення не втік і захищав зі зброєю в руках і передмістя Києва, і всю країну. І їх не бережуть від росіян, так як Татарова. Чимось іншим вимірюється для президента очевидно ефективність цієї людини в Офісі Президента, ніж його прямі обов'язки. Ефективність правоохоронного блоку. Це силовики випустили за кордон свідомо і через непрофесійність десятки підозрюваних в корупції і в державній зраді. Останнім нардепа Артема Дмитрука рівно тиждень тому. Дмитрука, який виходив, до речі, на мітинги на підтримку Татарова. Це Олег Татаров 2 роки саботував обрання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, бо хотів бачити там свою людину. Це Олег Татаров спускав з Офісу Президента в парламент законопроект про реформу Бюро економічної безпеки, яка так і лишала б бюро лояльною добіткою Офісу Президента і корупціогенною дирою в бюджеті. Правки Лозового, передача корупційних справ з НАБУ у СБУ прирівнянням корупції до держзради теж називають його ініціативами, і це раз. Стан усього правоохоронного блоку, за який відповідає Олег Татаров в Офісі Президента, це відповідальність Олега Татарова і Володимира Зеленського, який боїться його звільнити. Остання історія, ймовірно, теж пов'язана з ним, це легенда про Малину, яку цього тижня розповідав в суді інший близький до президента посадовець, колишній голова Донецької ОВА і чинний керівник антимонопольного комітету Павло Кириленко. 2 тижні тому Кириленку вручили підозру у незаконному збагаченні на понад 56 мільйонів гривень. Родина Кириленка за час його роботи в стратегічно важливій Донецькій ОВА приросла 7 квартирами, 8 паркомісцями, маєтком, земельними ділянками, комерційною нерухомістю і авто. Вищий антикорупційний суд обирав запобіжний захід Павлу Кириленку 2 тижні. Зазвичай це триває 2 дні. Прокурори вимагали арешт або 120 мільйонів застави. Суддя тягнув кота за яйця 2 тижні і з 4-ї спроби відмовився взяти голову АМКУ під варту. І призначив заставу в 4 рази менше – 30 мільйонів гривень. Суддя ВАКС Володимир Воронько, пояснюючи, сказав, що не впевнений, що у Кириленка є стільки грошей і взагалі зараз не 37-й рік. І от статки на придбання квартири, машин на суді пояснювали, зокрема, і тим, що тесть колишнього голови Донецької ОВА заробив 300 тисяч доларів, продаючи малину, що породило нову хвилю мемів. Редактор видання «Наші гроші» Юрій Ніколов порахував, що для того, щоб заробити на вирощуванні малини 300 тисяч доларів, батьки його дружини повинні були мати мінімум 10 соток землі, забиті тільки малиною, і за умов урожаю кожного року продавати малину 20 років поспіль зі швидкістю 30 кілограмів на день. І та малина мала би коштувати 200 гривень або 5 доларів за кілограм, словом, трошечки золота.
Ну і до чого ж тут знову Олег Татаров? За даними видання «Схеми», захисником Павла Кириленка є адвокат-виходець з юридичної фірми заступника голови Офісу президента Олега Татарова Василь Федитник. На цьому ось стоп-кадрі святкування дня народження Олега Татарова в 2021 році праворуч на ньому запрошений на це свято цей адвокат Василь Федитник. Тому, можливо, історія з малиною, квартирами і людиною президента Павлом Кириленком, якому загрожує строк за незаконне збагачення на посаді стратегічної Донецької ОВА, і, можливо, конфіскація, є чесна відповідь на питання, яке поставили президенту на прес-конференції, чи вважає він ефективним менеджером Олега Татарова. Олег Татаров вирішує проблеми президента і проблеми людей президента. Іноді відволікаючись на вбивство чеченців. Тому, очевидно, Олег Татаров на своєму місці. Він ефективний. На тому в мене все на сьогодні. Всі легенди. Таким був останній день тижня. Спокійного вам останнього вечора літа. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись. Ми тут говоримо щодня про важливе. Не забудьте донат на дрон, щоб вбивати кадирівців. Бережіть себе. Побачимось в понеділок.